Хомяк-пылесос. Куда? Хомяк-пылесос. Мама! Що, ну тебе трошки зніму. Ну ти давно вже тебе не знімала. Хомяк-пылесос. Накриши їй ще хліба трошки. Вона щас хліб. Угу. О, дві хомячки. О, дивись, щуки. Що? Все это такие вот. Где хватит? Трошки. Хватит На, їй. хай жре. Мама! Дивись, що такий буде жирний. Вона і так жирна, ти її ще підкармлюєш. Дивись, скільки. О, ничего себе. Мам, ти можеш коментувати? Ты можешь нормально снимать, ты тут дергаешь рукой постоянно. Робот. Ура! Да. Это наступно же моя.